Бари і ресторани в Іспанії незабаром муситимуть пропонувати клієнтам безплатні так звані собачі сумки. У них можна буде забрати додому залишки їжі. Законопроєкт, як очікують, набуде чинності з 1 січня 2023 року. Він також вимагатиме від усіх підприємств харчового ланцюжка розробити план зменшення харчових відходів. Щорічно в країні викидають 1400 тонн харчів. Це 21 кілограм на людину із середньою вартістю 250 євро. Водночас деякі ресторани вирішили діяти вже зараз. Ми адаптували меню так, щоб готувати під певну кількість клієнтів. Це 15-20 осіб щодня. Надлишку майже немає. Але той, що є, ми пропонуємо вечорами як закуски до напоїв. Водночас, якщо щось залишається, завжди можемо загорнути їжу із собою. Закон зобов'яже магазини і супермаркети знижувати ціни на продукти відповідно до того, як наближатиметься кінцевий термін придатності. Також їм запропонують жертвувати такі товари продовольчим банкам. Деякі супермаркети вже дотримуються майбутнього закону. Наприклад, тут на такі товари діють знижки. Також такі продукти можуть подарувати працівникам чи постійним клієнтам. Водночас закон рекомендує з уже прострочених продуктів готувати їжу для тварин або виробляти добрива чи біопаливо. Якщо ресторани, бари і супермаркети не виконуватимуть вимог, їм загрожують штрафи на суму до 60 тисяч євро. За даними ООН, у всьому світі викидають третину харчів.